Ви дивитеся «Суспільне рівне». Підписуйтеся на «Суспільне рівне» у соцмережах. Продають сміття, щоб допомогти ЗСУ. Дубенські волонтери за понад 2 роки зібрали 300 тисяч гривень, які витратили на дрони. У Рівному діти-переселенці складали гіпсовий макет Маріупольського драмтеатру, який знищили російські військові. 12 років поспіль здійснюють мрії дітей. У міському палаці дітей та молоді завершилася благодійна акція «Добро на Різдво». На Майдані Незалежності попрощалися із загиблим 28-річним солдатом Дмитром Пидоренком. Як повідомляє прес-служба Рівноради на офіційному сайті, чоловік родом з села Жобрин. Навчався в Рівненському училищі, потім працював верстатником. У листопаді 2015 року підписав контракт зі Збройними силами України. Тоді брав участь в АТО, повернувшись зі служби, працював у Києві, а також за кордон у Польщі, Чехії та Німеччині, пригадує теща Дмитра Вікторія. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, чоловіка викликали на службу. 1 березня 2022 року він був у військовій частині, а в червні торік він виконував бойові завдання на передовій. Дмитро Пидоренко загинув 30 грудня 2023 року поблизу села Синьківка на Харківщині. Поховали військового в рідному селі Жобрин Рівненського району. Своя людина з одного села, хоч я тут вже 52 роки минула, але ж там жила, там все-таки родня. Я просто знаю тата, його маму. О. Хороші люди, хороший роботяга такий, ну, хороший хлопчик. Міський бюджет нашої громади стосовно Збройних сил України буде може все потягнути. Але сьогодні ми зробили наступним чином. Тобто соцзахист подав на військомат для того, щоб нам подивитися, скільки нас є призовних людей безпосередньо. Також бо нам собі організуємо повністю нашим управлінням фінансів і подивитися, чи нас є в цьому бюджет. Подамо на комісію бюджету, передбачимо, і таким чином тоді віддамо відписку на ту петицію. Я думаю, що це в наших можливостях, але разом з тим треба теж передбачити, щоб не зробити так, що ми пообіцяємо і не зробили. Понад 300 тисяч гривень за понад 2 роки зібрали дубинські волонтери, продавши сміття на переробку, аби допомогти військовим. Підрахували, то отримали від реалізації вторсировини 310 тисяч 632 гривні. Тобто це 3 дрони «Мавік». Відходи на переробку забирають костопільські підприємці. Це папір, картон, скло, пластик та алюмінієві бляшки. У нас є свідомі люди, які вже ведуть екологічний спосіб життя, сортують і приносять нам потрібне сміття. Приймають сміття на складі у Дубно на вулиці Конторській, 27. Волонтерка просить приносити вторинну сировину, очищеною від бруду, а також перевіряти на ній маркування про те, що сміття підлягає подальшій переробці. Хотілося б, звичайно, щоб люди приносили вже пом'яті пляшки, пластик, щоб вже був зім'ятий, щоб ми це не робили, бо це дуже багато часу забирає. Щоб сортували картон окремо, а папір окремо, але це вже було б ідеально. Щоб люди ще дивилися, дійсно, що треба здавати, тому що сюди попадають і лотки після одноразові лотки після їжі, і навіть приносять нам їжу сюди. Всяке різне буває. І навіть памперси попадались, все що завгодно. Катерина Сірук, Мар'яна Росоловська, Суспільне новини, Рівне. У центрі підтримки «Я Маріуполь» діти-переселенці разом зі своїми батьками складають гіпсовий макет Маріупольського драмтеатру, який у березні 2022 року зруйнували російські військові. Діти починають забувати, як і дорослі. Якщо ти на нього подивишся, то згадаєш, і в тобі сколихнуться ті спогади, ті приємні моменти, які тут проходили. Ірина Шмельова з дочкою Христиною двічі ставали переселенцями. Перший – у 2016 році, коли виїхали з Донецька у Маріуполь. Вдруге – внаслідок постійних обстрілів у місті в кінці березня 2022 року переїхали у Рівне. Пам'ятаю своїх друзів. Де найбільше любили гуляти з друзями? Я не встигла погуляти з ними. Ми коли ходили, це було до ковіду. І їй було 4 роки. Ми приходили на всі дитячі вистави, які там були. Ми всі відвідали. І Попелюшку, і Сніжну королеву, Дюймовочку. Я старалася, щоб вона ходила, але вже, бачите, не пам'ятає. Я старалася, щоб вона ходила, але вже відвідки не самі. Складають деталі макету 5 дітей. Одна з учасниць – 11-річна Анна.
Я пам'ятаю, коли я була біля драмтеатру зі своїм класом, ми дуже любили бігати з голубями, щоб вони від нас тікали. Були в драмтеатрі, там дуже було багато м'якого хутра якогось, і ми дуже любили там полежати, посидіти. Нас ніяк не можна було звідти забрати. Я хотіла б дуже зараз до сих пір там побувати. Автор макета театру Віталій Вискорко. Зі слів чоловіка, щоб виготовити деталі для майбутнього виробу, використовував гіпс. Він надто крихкий, як сама історія. От вона, ну, який легко зруйнувати, так? Легко забути і дуже важко потім з'єднати. Зі слів автора, мета проєкту – зберегти пам'ять про об'єкти культурної спадщини, які знищили російські військові. Ми хочемо, щоб воно стояло в кожному музеї, щоб ми не забували те, що сталося, щоб воно стояло в кожній школі, в кабінеті історії, можливо, в кабінеті директора, в кабінеті держслужбовця, щоб кожен пам'ятав про такі події і чому вони сталися. Цей макет залишиться у нас і буде символом, бо, як знаєте, драмтеатр – це серце Маріуполя, і 16 березня 22-го року ворог поцілив у серце, але не знищив його, бо Маріуполь живе, поки живемо ми, маріупольці. Слухові вікна, так от вони тут будуть розміщені. Кожна дитина, яка долучилася, вона, ну, долучилася, я так думаю, до відновлення України. Анастасія Грунтківська, Роман Шакунець, Суспільне новини, Рівне. В подарунок від акції «Добро на Різдво» ми отримали шведську стінку. Ольга Гончар – мати 6-річного Дениса. Її син – один з 6 цьогорічних учасників благодійної акції «Добро на Різдво», яку організували працівники міського палацу дітей та молоді. Хотілося отримати щось корисне для здоров'я, тому ось нам подарували шведську стінку, на якій вони активно займаються, лазять, катаються на цих кільцях. Їм дуже подобається, вони в захваті від подарунку, і ми дуже дякуємо благодійникам за такий подаруночок. 7-річний Мирослав Мартинюк – ще один учасник благодійної акції. Я мрію про лего і 5 книжок. А які саме книжки? Клинок і Беззубик, і друга частина Наруто. Марія Зоря – мати 9-річного Олександра. Жінка каже, що взяти участь у цій благодійній акції їй запропонували у школі, де навчається її син. Багато всякої канцелярії, ігри, солодощі. Канцелярії там дуже багато, так що вистачить, мабуть, на рік. Зі слів директорки міського палацу дітей та молоді Ірини Первушевської, проводять благодійну акцію «Добро на Різдво» 12 років поспіль. Ці діти, які на сьогодні визначені, значить, учасниками цієї благодійної акції «Добро на Різдво», це діти з числа внутрішньо переселених осіб, це діти-сироти, напівсироти, це діти хворі. Діти-інваліди від дитинства. Тобто ми піклуємося якраз про таких дітей, мрії яких може виконати тільки якраз ті люди, які співчувають, не тільки співчувають, але й хочуть зробити їхнє майбутнє більш таким комфортним і більш таким учасливим для того, щоб вони відчули теплоту і добро від оточення. Ірина Первушевська каже, що цьогоріч до акції долучилися рівненські благодійники, які за свої гроші придбали подарунки дітям. Та додає, суму, яку зібрали, підрахують та повідомлять згодом. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк. Суспільне новини. Рівне.